Тема 31 і 32. Становлення України як незалежної держави, творення нової України. Параграф 20. Наука, освіта та культура у сучасній Україні. Розвиток спорту. Проголошення незалежності України дало новий імпульс розвитку національної культури. Відбулось утвердження орієнтації на загальновизнані цінності світової культури. У літературному мистецькому житті утверджується плюралізм, що прийшов на зміну притаманному тоталітарній системі, однотипному заідеологізованому художньому відображенню дійсності, переосмислюються догми соціалістичного реалізму. Уже в лютому 1992 року Міністерство культури України підготувало програму розвитку національної культури, яка практично поривала з тоталітарним минулим і спрямовувала розвиток культури на шлях сповідування вищих гуманістичних цінностей. Парламент України невдовзі схвалив цю програму. Президент Леонід Кравчук своїм указом передбачив заходи соціального захисту діячів культури і мистецтва в умовах переходу до ринкових відносин. У перші роки Незалежності було створено комітет національної премії імені Тараса Шевченка. До його складу увійшли відомі діячі української культури, серед перших лауреатів Шевченківської премії Незалежної України стали в'язень сталінських концтаборів Борис Антоненко Давидович посмертно, дисиденти, Ігор Калинець, Тарас Мельничук, художники Микола Максименко. Григорій Синиця, капела бандуристів імені Тараса Шевченка з Детройта США та хор імені Олександра Кошиця з Канади. Повертаються твори, книгозібрання, архіви та інші культурні та духовні цінності, які з різних причин були вивезені з України за кордон. Щоб прискорити повернення незаконно переміщених культурних цінностей, було створено спеціальну урядову комісію. У лютому 1992 року Україна підписала відповідну угоду з країнами СНД. Тільки за останні роки в Україну повернуто особисті архіви Олександра Олеся та Олега Ольжича. Громадськість України отримала можливість ознайомитися з великим архівом незмінного протягом багатьох років голови наукового товариства імені Тараса Шевченка, академіка Аркадія Жуковського. Українська культурна скарбниця поповнилася і творчою спадщиною Людмили Морозової, яка була серед тих, хто, ризикуючи життям, захищав Михайлівський Золотоверхий собор від руйнації. Велику зацікавленість науковців викликають передані в Україну копії документів Державного архіву Швеції, що висвітлюють зв'язки України і Швеції у XVIII столітті. До України повернулися зі США архівні матеріали уряду УНР в екзилі, літературна і наукова спадщина професора Івана Огієнка. Тощо у спілці письменників України створена спеціальна комісія, що активно включалася у відродження імен тих діячів культури, які стали жертвами Сталінщини. На книжкових полицях з'явилися забуті твори письменників розстріляного відродження Миколи Зерова. Миколи Хвильового, Євгена Плужника, Григорія Косинки та інших вийшли друком твори українських дисидентів: Василя Стуса, Івана Світличного, Євгена Сверстюка, Василя Рубана, Миколи Руденка. Побачили світ раніше недоступні українському читачеві видання літератури української еміграції: твори Івана Багряного, Василя Барки, Олени Теліги, Святослава Гординського, Леоніда Мосенза та багато інших. В Україні не лише зберігаються раніше створені осередки культурного життя, але й виникають нові. Національне відродження стимулювало зростання мережі музеїв. В областях відкрито 29 нових державних музеїв, започатковано нові історико-культурні заповідники у Батурині, Глухові, Дубно, Збаражі, Корсуні Шевченківському тощо. Відновлено випуск журналів Київська старовина, літературно-науковий вісник. З 1992 року в Україні виходить щомісячний часопис незалежної думки, сучасність. З'явилися нові періодичні видання журналів суспільно-політичного, науково-популярного і наукового профілю. Широку видавничу діяльність розгорнуло наукове товариство імені Шевченка у Львові. Київське видавництво Глобус розпочало перевидання в Україні знаменитої енциклопедії українознавства, підготовленої представниками української діаспори. Власну періодику мають товариства, громадські об'єднання і політичні партії. Практично у кожному обласному центрі України з'явилися нові видавництва, у тому числі і ті, що працюють на комерційних засадах. Розширюється тематичний діапазон літературно-мистецьких творів, урізноманітнюються їхні стильові форми, великої популярності набули всеукраїнські фестивалі сучасної пісні і популярної музики Червона Рута, Країна мрій, Таврійські ігри тощо увійшли у практику народні свята, конкурси Лесені джерела, сорочинський ярмарок, міжнародні фестивалі українського фольклору Берегиня, авторської пісні Золоті ворота тощо. Ставши незалежною, Україна розпочала відтворювати та захищати свою історико-культурну спадщину. Указом президента у 1996 році створено Всеукраїнський фонд відтворення видатних пам'яток історико архітектурної спадщини імені Олеся Гончара. Ведеться робота з підготовки зводу пам'яток історії та культури України. Держава взяла під охорону понад 160 тисяч пам'яток, що мають тисячолітню історію. 49 визначних ансамблів і комплексів історико-архітектурної спадщини оголошено державними заповідниками. Після проголошення Україною Незалежності найвизначніші пам'ятки держави були включені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це ансамблі Софійського собору та Києво-Печерської лаври у Києві, ансамбль історичного центру Львова. Відновлено Михайлівський золотоверхий собор, Успенський собор Києво-Печерської лаври та інші зруйновані храми. Проводиться відповідна робота з відновлення історико-культурної спадщини у багатьох регіонах країни. Економічна криза уповільнила процес культурного розвитку, створила для держави складну проблему не лише у плані розвитку, а й утримання культурної інфраструктури. З 1993 року стала загрозливою тенденція скорочення видання книжок. Періодичної преси українською мовою натомість книжковий ринок України буквально завалений книгами з Росії, які внаслідок кращих умов, створених там для книговидавничої справи, мають нижчу ціну, а тому і витісняють українських видавців. Комерціалізація культури в умовах відсутності потужного приватного сектора та стійких традицій меценатства відкинула на межу виживання значну кількість творчих колективів талановитих особистостей, призвела до майже абсолютного домінування грошей над естетичними цінностями і орієнтирами. Риси розвитку культури, позитивні, подолання самоізольованості культури. Відновлення історичної пам'яті народу, розкріпачення суспільної свідомості, відновлення і поширення релігійної культури, звільнення від догматів, стереотипів радянських часів, поява нових жанрів, типів, напрямів мистецтва і загалом культури, повернення емігрантської культури на батьківщину, зв'язок з діаспорою, негативні риси, непродумане руйнування і знищення культурних цінностей радянського періоду. Залежність культурного розвитку від примх ринку, комерціалізація культури, згортання до мінімуму державного фінансування культури, звуження поля діяльності установ культури, поширення і засилля масової культури, агресивність деяких релігійних сект. Основні фактори, які впливають на розвиток української культури, фактори внутрішнього розвитку, економічна модель розвитку, стан економіки, зміни соціальної структури населення. Зміни державної структури, політичний режим, історичні фактори, менталітет населення, особливості розвитку культури у радянський період, система духовних цінностей, на яких виховувалося сучасне покоління, зовнішні фактори, вплив загальносвітових культурних процесів, вестернізація масової культури, вплив російської культури та пропаганди. Провідним науковим центром є Національна академія наук України. На сьогодні в ній нагромадилися серйозні проблеми. Орієнтація на прикладні розробки супроводжувалася падінням престижності фундаментальних досліджень. Понад 90% нових технологічних розробок не впроваджуються у виробництво. Серйозною вадою є поділ науки на академічну, університетську і галузеву. Великі труднощі у матеріально-технічному та кадровому забезпеченні створює низький рівень фінансування. Окремі інститути втратили за останні роки 50-60% кадрового потенціалу. На початок 1990-х років в Україні нараховувалося 220 тисяч вчених. Спостерігається зниження професіоналізму частини наукових співробітників через відсутність здорового суперництва, творчих дискусій, чесного і відкритого обміну думками. Односторонню орієнтацію української науки на російську та ізоляцію від європейської і світової науки, низька технічна оснащеність наукових лабораторій, різке зниження життєвого рівня і соціальна незахищеність призвели до масового виїзду багатьох вчених за кордон. Понад 20% науковців перейшли працювати до комерційних структур. Значна частина наукових установ здійснюють розробки для провідних фірм світу. Такий стан науки не дає надії на швидкий вихід України з кризи, хоча немало вчених самовіддано працюють у цьому напрямі і досягли вагомих результатів, збереглися і продовжують плідно розвиватися пріоритетні галузі науки математика, кібернетика, електрозварювання, аеродинаміка тощо. Водночас відбувається перебудова роботи НАН України, зростає увага до фундаментальних досліджень, іде перегрупування наукових сил, створено Міністерство освіти і науки України, діє Українська наукова асоціація, засновані Академія наук вищої школи, Українська академія аграрних наук, академія медичних наук, академія мистецтв, академія правових наук та інші. Виникла низка дослідних інститутів та центрів як громадських об'єднань науковців, наукових товариств. Зокрема, у 1989 році відновило свою діяльність наукове товариство імені Тараса Шевченка, тісніша і співпраця з українською діаспорою. Зроблено помітні кроки у справі гуманізації та гуманітаризації освіти. Значна увага звернена на вивчення української історії, релігії, народознавства. Кілька нових науково-дослідних інститутів створено у системі Національної академії наук. У грудні 1991 року створено інститут національних відносин та політології. Археографічна комісія Інституту історії Академії наук України була перетворена на Інститут української археографії імені Михайла Грушевського з філіями у Львові і Дніпрі. Відкрито Інститут української мови, Інститут сходознавства імені Агатангела Кримського, Інститут світової економіки і міжнародних відносин, інститут соціологічних досліджень, інститут народознавства. Як навчальний і науковий заклад у 1992 році при Київському університеті створено Інститут українознавства, у 2006 році створено Інститут національної пам'яті. У світовому співтоваристві Україна належить до числа держав, які ведуть дослідження космічного простору. В Україні діє Національне космічне агентство. Україна має потужну базу з виробництва ракетоносіїв, супутників та різноманітного космічного обладнання і агрегатів. У 1997 році з території США було запущено космічний корабель типу Шаттл, на борту якого знаходився перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. З весни 1999 року активно здійснюється міжнародна програма Морський старт з використанням модернізованої української ракети Зеніт з плавучого космодрому практичне значення мають розробки українських вчених та конструкторів для створення і діяльності міжнародної космічної станції Альфа, найграндіознішого проекту в історії космонавтики. За роки незалежності здійснено понад 70 пусків українських ракетоносіїв. З понад 150 супутниками у космічній галузі тісно співпрацюють українські вчені зі своїми колегами зі США, Росії, Франції, Італії, Бразилії тощо українськими ракетними двигунами обладнані російські, американські французькі ракети. У складних умовах перебувала і перебуває освіта, хоча процеси оновлення охопили і цю важливу галузь. Законодавство України визначає освіту пріоритетною сферою, основою інтелектуального, культурного, духовного, соціального, економічного розвитку суспільства і держави. Освіта в Україні ґрунтується на засадах гуманізму, демократії. Національної свідомості взаємоповаги між націями і народами, Закон встановлює основні принципи освіти, її структуру, права та обов'язки здобувачів освіти, викладачів, батьків, порядок організації, управління та самоуправління в галузі освіти тощо. Повна загальна середня освіта в Україні є обов'язковою, але низька оплата праці вчителів, слабке матеріальне забезпечення шкіл призвело до загального падіння освітнього рівня в країні. За роки незалежності вдалося подолати наслідки русифікації освіти. Освітня система стала більш гнучкою і різноманітною. З'явилася велика кількість ліцеїв, коледжів та гімназій. Ці заклади значно урізноманітнили навчальний процес. Сприяють поглибленому розвитку здібностей здобувачів. Значно більше часу відведено вивченню української історії, народознавства помітні зрушення є у викладанні інших суспільних наук. В останні роки держава стала перейматися і інклюзивною освітою. Законом України від 13 квітня 99 року визначено перехід з вересня 2000 року на 12-річний термін навчання. З початку 2000 2001 навчального року у школах України запроваджено 12 бальну систему оцінювання знань учнів, здійснювалися подальші кроки у реформуванні середньої освіти. Важливим заходом стала комп'ютеризація шкіл. На другому з'їзді педагогічних працівників було прийнято нову концепцію освіти. У 2003 були затверджені нові стандарти. Розроблені нові програми, концептуальні підходи в вивченні предметів. Проте 2010 року відбулося повернення до 11-річної системи навчання з запровадженням обов'язкової дошкільної освіти. Взято курс на переосмислення стандартів і концепції середньої освіти у напрямку наближення до російських. Проте цей поворот був тимчасовим. Після Революції Гідності були розроблені і стали втілюватися у життя заходи з реформування, які отримали назву Нова українська школа Нуш. Ще одним важливим елементом змін в освіті стало впровадження з 2007 року обов'язкового зовнішнього незалежного тестування для абітурієнтів. Система ЗНО стала вагомим чинником боротьби з корупцією. Під час вступу до вишів за роки незалежності навчання українською мовою зросло з 49,3% учнів до близько 90%. Натомість національні меншини мають усі можливості у місцях свого компактного проживання здійснювати навчання рідною мовою в Україні функціонують державні школи з російською, румунською, молдовською, угорською, кримсько-татарською, польською єврейською мовами навчання. Зроблено суттєві кроки щодо реформування професійно-технічної і вищої освіти, скорочуються масштаби підготовки спеціалістів через заочну та вечірні форми навчання, здійснюється перехід на ступеневу підготовку, кваліфікований робітник, молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст, магістр. Поряд з державними створені навчальні заклади різних форм власності. Вищі навчальні заклади стали самостійнішими у своїй діяльності. Проведено роботу з ліцензування, надання дозволу на освітню діяльність та акредитації, визначення професійного рівня діяльності вищих навчальних закладів. Поряд з державним замовленням вводяться контрактні форми навчання, постали приватні ЗВО. Україна долучилась до Болонського процесу створення єдиного навчального простору у Європі. Основні тенденції розвитку освіти. Позитивні поступове утвердження у сфері освіти української мови, демократизація навчального процесу, зв'язок освіти з національною історією, культурою і традицією, поява різних видів і форм власності навчальних закладів, орієнтація реформування освіти на європейські зразки з урахуванням національної специфіки. Негативні обмеженість державного фінансування закладів освіти, недостатня матеріально-технічна база, падіння соціального престижу педагогічної діяльності і, як наслідок, загострення кадрової проблеми, помилки у реформуванні освіти. У розвитку національної культури у 1990-ті роки відбулися суттєві зрушення. З проголошенням незалежності були ліквідовані всі перепони на шляху розвитку національної культури, скасовані будь-які цензурні заборони, звільнено від ідеологічних штампів, відкрито вільний доступ до здобутків усієї культурної спадщини людства. Водночас культура виявилась найбільш вразливою в умовах становлення ринкових відносин. Позбавлені державного фінансування заклади культури опинились на межі закриття і зникнення. Незважаючи на складність нових умов існування, українська культура продовжує неухильно розвиватися. Проте, як уже зазначалося, на розвиток культури продовжують впливати такі негативні фактори, як нестача коштів і відповідної законодавчої бази, комерціалізація культури. У розвитку літератури відбувся кардинальний перегляд суспільних ідеалів. Набула бурхливого розвитку художня публіцистика, що пояснюється високим рівнем політизації суспільства. Багато письменників стали політиками. Деякі з них поєднують творчість з політичною або громадською діяльністю: Іван Дзюба, Іван Драч, Роман Іваничук, Дмитро Павличко, Євген Сверстюк, Володимир Яворівський та інші. Історична проза збагатилася новими романами Павла Загребельного, Раїси Іванченко, Юрія Мушкетика. У літературу увійшло нове покоління, представлене насамперед іменами Івана Андрусяка, Юрія Андруховича, Оксани Забушко, В'ячеслава Медвідя, Володимира Цибулька та інших. Повернулися із забуття твори Володимира Винниченка, Миколи Зерова, Григорія Косинки, Миколи Куліша. Василя Стуса, Миколи Хвильового тощо. Читачі отримали можливість ознайомитися з творчістю літераторів діаспори Івана Багряного, Юрія Барабаша, Василя Барки, Олега Ольжича, Юрія Липи, Уласа Самчука, Олени Теліги та інших. Відбувся справжній розквіт театрального мистецтва. Творча самостійність сприяла збагаченню тематики вистав і, відповідно, зростанню популярності театрів. Новаторами театрального мистецтва можна назвати таких режисерів, як Роман Віктюк, Сергій Данченко, Станіслав Мойсеєв, Борис Шарварко та інші. Розвивається і українське образотворче мистецтво. За роки незалежності було організовано декілька сотень виставок провідних українських майстрів. Для художніх галерей держава придбала понад три тисячі творів, надає митцям спеціальні стипендії. Музичне і хореографічне мистецтво України, яке має високий авторитет у світі, продовжує активно розвиватися. Провідні українські колективи і солісти демонструють своє мистецтво світові, національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського, національний заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Верьовки та інші. Незважаючи на засилля закордонної кінопродукції, українське кіно продовжує жити у 1990-му Вперше в історії українське кіно одержало нагороди Канського кінофестивалю, фільм Сергія Параджанова, Юрія Іллєнка «Лебедине озеро Зона, дві студії художніх фільмів у Києві та Одесі, студія хронікально-документальних фільмів, Національна кінематика і студія анімаційних фільмів. Продовжували свою діяльність запровадження у 2017 році Верховною Радою України, мовних квот на радіо, телебаченні, державна підтримка кіновиробництва дали могутній стимул розвитку української музики та кіно. Спорт став своєрідною візитівкою України на міжнародній арені. З моменту проголошення суверенітету Україна виявила турботу про створення власної системи спортивних інституцій, які б мали представляти український спорт на міжнародній арені. У 1990-му було утворено національний олімпійський комітет, який у 1992 році був визнаний міжнародним олімпійським комітетом. Україна брала активну участь в Олімпіадах з літніх видів спорту у 1992-му у Барселоні, Іспанія, 96-му в Атланті, США, 2000 у Сіднеї, Австралія, 2004-му в Афінах, 2008 році у Пекіні, 2012-му році у Лондоні, 2016-му у Ріо де-Жанейро. З зимових видів у 1994 році у Ліллегамері, Норвегія, у 98-му у Нагано, Японія, у 2002-му у солт лейк сіті США. У 2006 році у Турині, Італія. У 2010-му Ванкувері, Канада. У 2014 році у Сочі, у 2018 році у П'ончхані. Найуспішніші види гімнастика. Плавання. легка атлетика, Боротьба. важка атлетика. Таблиця. МЕДАЛІ на літніх Олімпійських іграх. ІГРИ. 1996. Атланта. 9 золотих, 2 срібних, 12 бронзових. Загалом 23 медалі, 9 місце. 2000 рік Сідней. 3 золотих, 10 срібних, 10 бронзових, 23 загалом, 21 місце. 2004 рік, Афіни. 8 золотих, 5 срібних, 9 бронзових, 22 загалом, 13 місце. 2008, Пекін. 7 золотих, 4 срібних, 11 бронзових, 22 загалом, 11 місце. 2012, Лондон. 6 золотих, 4 срібних, 10 бронзових, 20 загалом, 14 місце. 2016 Ріо де Жанейро. Дві золотих, п'ять срібних, чотири бронзових, одинадцять загалом, 31 місце. Загалом золотих 35, срібних 30, бронзових 56, усього 121, тридцять друге місце. Таблиця медалі на зимових Олімпійських іграх, ігри 1994. Лілле Гаммер: одна золота, нуль срібних, одна бронзова, дві загалом. Тринадцяте місце. 1998-й нагано. Нуль золотих, одна срібна, нуль бронзових, одна загалом вісімнадцяте місце. 2002 й Солт Лейк Сіті, жодної медалі. 2006-й. Турин. Дві бронзові, дві загалом двадцять п'яте місце. 2010-й. Ванкувер. Жодної медалі. 2014-й. Сочі. Одна золота, одна срібна. Загалом дві. 20 місце. 2018-й пьончхан, одна золота медаль. 21 місце. Загалом: три золотих, дві срібних, три бронзових, вісім усього, 33 місце. За період з 1992 по 2018 роки українські спортсмени більше трьох тисяч разів сходили на п'єдестал пошани на чемпіонатах світу і Європи з олімпійських видів спорту. Найбільшого успіху українські спортсмени досягли у таких видах спорту: катання на ковзанах Оксана Баюл, біатлон Олена Зубрилова та інші, спортивна і художня гімнастика. Олена Вітриченко та інші боротьба, бокс, брати Сидоренки, велоспорт, біг плавання Денис Силантів, Яна Клочкова та інші, футболі Андрій Шевченко тощо. Вагомі успіхи досягнуті також в ігрових видах спорту футбол, гандбол, баскетбол та інші. В останні роки українські спортсмени беруть участь і у професійному спорті. Оксана Баюл, брати Володимир і Віталій Клички, Олександр Усик та інші.